завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Христос воскрес! Світла, тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Архієпископ Константина Града, преподобних, богоносних отців наших, святої великомучениці, Параскеві, якої храм цей святий є всіх святих, помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбий.
воскрес! Щоби сьогодні цей день Воскресіння Господнього ми послухали слово того, кому 40 владик нашої церкви однодумно і одноголосно довірили її провід. Хоч він наймолодший серед єпископів, але найдостойніший, бо він є глава і батько нашої української греко-католицької церкви. Отож, сьогодні ми будемо промовляти до вас його устав. Воскресіння день, просвітімся люди, Пасха Господня, Пасха від смерти, бо до життя, і від землі до небес, Христос Бог нас перевів. Перемоги пісню співаємо. Сьогодні, у день світлого праздника Христового Воскресіння, цими словами канону Пасхи, Свята Церква прославляє свого Спасителя, який воскрес із мертвих. Подібно, як і колись, перший день сотворення світу, нині із темряви гробу, що звичайно є темрявою небуття, розпачу і безвиході засяяло божественне і несотворене світло життя. Воскресіння день, просвітімся люди, це світло божества, яке випромінює із пошматованого, зраненого, але воскреслого тіла Ісуса. Пронизує сьогодні всіх нас, проникає в нашу особисту темряву гріха, немочі, безнадії і зневіри, і просвічує, оживляє і воскрешає, відкриває двері до нового життя. Пасха Господня, яку ми сьогодні святкуємо, є запрошенням воскреслого Христа іти за ним від смерти до життя. Сьогодні він, як новий Мойсей, кличе нас покинути рабство і неволю гріха, служіння всьому тому, що забирає у нас гідність дітей Божих. Слуга Божий, папа Іван Павло ІІ, врочистий акт зарахування якого до лику блаженних беатифікація відбудеться 1 травня цього року, назвав це сучасне невільництво культурою смерті, тобто сукупністю правил сучасного життя,
які пропагують насильство над ненародженими, немічними, хворими, поширюють зневагу християнської сім'ї і моралі, відбирають нашу свободу і гідність Божих дітей, примушують плазувати перед різноманітними земними ідолами і кумирами сучасності. Цього року, святкуючи 10-літній ювілей приїзду цього святця до України, пригадаємо собі його девіз: «Христос є наша дорога, є наша правда і наше життя». І його батьківські слова, якими він наставляв нас на дорогу життя, записано в декалогу 10 Божих заповідей. Пасха Господня – це рух тим шляхом, це початок мандрівки від землі до небес. А здійснюється цей рух силою Божою, яка сьогодні здолала найсильніше у цьому світі зло – саму смерть. Від смерти, бо до життя, і від землі до небес Христос Бог нас перевів. Не стіймо осторонь цього божественного прогресу, не даймо виконати себе на узбіччя життя фальшивими приманами, і тоді в цій пасхальній процесії, як об'єднаний Божий люд, вийдемо разом з нашим Спасителем від землі до небес. Дорогі в Христі, сини і доньки Української греко-католицької церкви, у цей світлий день, прямуючи на зустріч воскреслому Христові, ми не йдемо мовчки, ми перемоги пісню співаємо. Як важливо є для нашого народу, що живе сьогодні розкиданий на різних континентах, і сьогодні часом є розгубленим, пригніченим, часом зневіреним у власній гідності і силі заспівати цю урочисту пасхальну пісню перемоги. Нехай сьогодні її величні слова вирвуться з кожного українського серця, пройнявши душу і тіло, і полинуть до небес. Божу воскреслому Спасителеві є сила, незламність і перемога українського духу. Господь – просвічення моє і Спаситель мій, кого маю боятися, співає, закликає пророк Давид. Нехай ця пасхальна пісня перемоги залунає сьогодні у кожній нашій оселі, у кожній християнській родині, разом з пасхальною крашанкою і благословенною Пасхою хлібом несімо її сьогодні убогим і стражденним, немічним, в'язням, тих, хто поневіряється на тяжких роботах, хворим і тим, хто сумує і плаче під тягарем щоденних життєвих хрестів. Нехай сила воскреслого Спасителя, який сьогодні переможно виходить